Поговоримо про те, що окупанти, так би мовити, продали квартиру першої леді Олани Зеленської у тимчасово окупованому Криму. Житло окупанти незаконно продали на аукціоні. Початкова вартість лота становила 24 мільйони 642 тисячі рублів. Крок аукціону 1 мільйон 232 тисячі рублів. На торги заявилися два учасники. Це фізособи, які проживають у Москві. У підсумку одна жінка запропонувала 43 мільйони Рублів, а переможець – 44 мільйони рублів. Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення у 2022 році у комуністичній партії РФ запропонували так би мовити компенсувати збитки Донбасу за рахунок активів українських чиновників у Росії. Це була цитата. Зокрема, забрати у дружини президента України Володимира Зеленського квартиру в окупованому Криму. І стало відомо вже ім'я тієї жінки з Москви, яка придбала квартиру, першої леді України Олани Зеленської. цю жінку звати Ольга Ліпавецька, і от вона вже навіть встигла дати коментарі. Російським змі говорить, що купила будинок для себе та сім'ї, щоб діти пожили у хорошому кримському кліматі. Відкривати нічого не збирається і не вважає, що апартаменти заслуговують на особливу увагу. Але насправді і квартира, і загалом ця новина вона заслуговує на увагу. Хочуть що москвичі жити і дихати чистим повітрям у нашому Криму, але Хочеться їх так трішки засмутити, адже і бавовна час від часу стається у тимчасово окупованому Криму. Ну і звісно, що сили оборони України мають свій план, і Крим рано чи пізно, але теж буде звільнений. Тож, скажімо так, 44 мільйони. Ну майже викинула на вітер, так би мовити, тому що все майно згодом повернеться до справжніх власників.